ці передноворічні дні багаті на свята та благодійні вчинки. Фонд «Доброта і довіра» також організував святковий концерт для дітей-сиріт, дітей з інвалідністю та з багатодітних родин. Такий захід доброчинці проводять вже четвертий рік поспіль. Детальніше – далі у сюжеті. На свято запросили понад 100 дітей. Найменшому 3 рочки, найстаршим по 16. Адже на подарунки і приємні сюрпризи з нетерпінням очікують всі. Я дуже люблю подарунки, особливо, коли я не знаю, який це буде подарунок. Последні роки я взагалі не пишу письмо Діду Морозу. Ну, якби, що подарить, то й подарить. Ми з батьками завжди празднуємо Новий рік всією сім'єю. Аліні Білкіної 14 років. Раніше дівчина сама брала участь в таких концертах. Сьогодні ж серед глядачів. Тут завжди цікаво, як діти виступають, розказують про те, ну як, вони виступають дуже завжди красиво. В минулому році і ми виступали. Діти не тільки в залі, але й на сцені. Для гостей танцювали і співали 62 юних артиста з різних творчих колективів Миколаєва. Мы с вами сможем увидеть и переместиться в разные уголочки не только нашей страны, а и всей планеты. Детки будут и царевнами, и прамаму будут танцы танцевать, и украинские танцы будут танцевать, и египетские танцы будут танцевать. Карина та Оксана серед виступаючих. Розповідають, на сцені намагатимуться передати той святковий настрій, що є в них самих. Веселий, сильний, активний. Напряженный, но там надо быстро двигаться. Да, надо все быстро подвигаться и какие-то успевать движения делать. Мне лично нравится танец пирата. Дарить подарки лично для меня это тоже весело. Для меня это как подарок. Організатори кажуть, такі концерти дарують цим дітям не тільки святковий настрій, але й віру в себе. Адже серед виступаючих є діти з інвалідністю. Ви теж танцюєте особливі дітки. І це їх вдохновляє на те, щоб далі реалізовувати себе. Далі може приходити реабілітація. Тобто, ну, це віра в себе, це найголовніше, я вважаю. Після концерту всі діти отримали пам'ятні сюрпризи та подарунки. Євгенія Голубова, Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній. Телевізійні новини. Миколаївщини.